Завдяки посиленому складу Провенор Форте оздоровлює простату. І саме тому нормалізує сечовипускання і підсилює лібідо та потенцію. Провенор Форте. Чоловіки оцінять, жінки запам'ятають. І розпочинаємо із новин з фронту. Про ситуацію вздовж лінії зіткнення і перебіг та підсумки бойових дій завчора розповість речник Генерального штабу Збройних сил України Дмитро Лоховій. Пане Дмитре, вітаю вас. Будь ласка, розкажіть, яка нині ситуація на фронті? Доброго здоров'я, Андрію. Протягом минулої доби відбулося 142 бойові зіткнення. Противник завдав по позиціях українських підрозділів та населених пунктах 3 ракетні удари із застосуванням 3 ракет, а також 67 авіаційних ударів, зокрема скинув 135 керованих авіабомб. Крім цього, вчинив більше 4 тисяч артилерійських обстрілів, із них 105 із реактивних систем залпового вогню та задіяв для ураження 1585 дронів-камікадзе. Російський агресор завдавав авіаударів, зокрема, в районах населених пунктів Катеринівка, Волфине, Комарівка, Білопілля, Річки, Хотінь, Яструбине, Іскрисківщина, Будівельне, Токарі, Юнаківка, Біловоди Сумської області та селища Зоря Чернігівської області. Ситуація за напрямками. На Харківському напрямку ворог 4 рази проводив наступальні та штурмові дії в районі Стариці та Вовчанська. Кількість бойових зіткнень за добу на Куп'янському напрямку становить 11. Сили оборони відбивали атаки окупантів в районах Синьківки, Курилівки, Піщаного, Вишневого, Петропавлівки та Першотравневого. На Лиманському напрямку наші війська зупинили 13 атак противника. Основні зусилля московити концентрували в районах населених пунктів Макіївка, Новосадове, Торське, Дружелюбівка, Греківка та Дронівка. Одну атаку неподалік Спірного відбито силами оборони України на Сіверському напрямку. Краматорський напрямок. Тут українські воїни зупинили 6 штурмових спроб загарбників просунутися поблизу Часового Яру, Андріївки, Білої Гори та Ступочок. Ворог діяв за підтримки авіації, бив кабами у районі Часового Яру. На Торецькому напрямку авіація агресора завдала бомбардувань по районах населених пунктів Катеринівка, Дружба та Клебан-Бик. Ворог проводив 9 штурмів – Торецьк, Дачне, Неліпівка. Знову найгарячіше – на Покровському напрямку. Наші захисники відбивали 30 атак. Ворог намагався просунутися неподалік Сухої Балки, Гірника, Променя, Новоторецького та Крутого Яру. Основні зусилля зосереджував в районах Миколаївки та Селидового, де відбулося відповідно 9 та 7 боєзіткнень. Крім того, бомбардував Мирноград, Білецьке та Селидове, скинувши 7 керованих авіабомб. Сили оборони продовжують стримувати ворога і на Курахівському напрямку. В районах Новоолександрівки, Цукуриного, Георгіївки, Костянтинівки, Трудового, Воздвиженки, Антонівки та Катеринівки окупанти 23 рази намагалися прорвати українські оборонні рубежі. На Времівському напрямку 3 атаки противника зупинені нашими оборонцями в районі Богоявленки та одна поблизу Максимівки. На Оріхівському напрямку ворожі підрозділи двічі намагалися просунутися в районах Кам'янського та Новоданилівки. Сили оборони України продовжують операцію в Курській області Росії. Авіація ворога продовжує завдавати удари по власній території. За минулу добу зафіксовано 1 ракетний та 14 авіаударів із застосуванням 30 керованих авіабомб, майже 300 артобстрілів. Нарешті напрямків без суттєвих змін. Андрію. Дмитре, скажіть, будь ласка, а яка статистика втрат окупантів за добу? Так, Андрію, наші воїни активними діями завдають московицьким військам відчутних втрат в живій силі та техніці. 15 ударів по районах зосередження особового складу, озброєння і військової техніки противника завдали за минулу добу ракетні війська та артилерія Сил оборони України. Крім іншого, уражено 2 склади паливно-мастильних матеріалів, 1 засіб ППО та станція радіоелектронної боротьби. Загалом минулої доби втрати російських загарбників склали близько 1230 осіб.
Крім того, українські воїни знешкодили 15 танків, 31 бойову броньовану машину, 59 артилерійських систем, 8 реактивних систем залпового вогню, 1 засіб протиповітряної оборони, 101 безпілотний літальний апарат оперативно-тактичного рівня, 70 автомобілів та 3 одиниці спеціальної техніки окупантів. Ставайте до лав Збройних сил України. Переможемо разом. Слава Україні! Героям слава, пане Дмитре. Дякуємо за вичерпну інформацію. Це був речник Генерального штабу Збройних сил України Дмитро Лиховій. Він детально розказав про ситуацію на фронті та втрати окупантів. Про важливість для України зараз перед зимою посилити наше ППО говорив у вечірньому зверненні президент Зеленський. Не менш важливою була б і спільна позиція із західними партнерами щодо збиття російських ракет і дронів, але її поки немає. Це питання глава держави обговорив із новим генсеком НАТО Марком Рютте під час його візиту до Києва. Ми бачимо, що однією з головних причин дефіциту безпеки у небі України і, зокрема, поруч із кордонами НАТО, наших сусідів, є дефіцит рішень про спільну роботу, про спільний захист. Те, що працює у небі Близького Сходу і допомагає обороні Ізраїля, може працювати і в небі нашої частини Європи, в Україні. Так само допомагаючи рятувати життя, є спеціальні технічні рішення, є цілком дієва тактика. Участь НАТО у збитті російських ракет і дронів над Україною буде втягуванням Альянсу у війну, вважають в Пентагоні. Так, речниця американської Міноборони Сабріна Сінг пояснила, чому Сполучені Штати та союзники допомагають відбивати атаки над Ізраїлем, але не над Україною. Зазначила, це два різні ландшафти і поля бою. І нагадала, президент Джо Байден не раз наголошував, що Сполучені Штати не відправлятимуть війська в Україну, але підтримуватимуть усім потрібним в зусиллях повернути свою територію. І в Пентагоні вважають, Україна успішно захищається від російських повітряних атак завдяки наданій Заходом допомозі. Нове модульне містечко для переселенців з'явилося на Закарпатті у гірському селі Нересниця. У ньому 10 окремих каркасних будиночків. У сімох із них уже живе 25 евакуйованих українців із прифронтових районів. Три будинки ще порожні. Туди заселять нових врятованих з-під обстрілів людей. Закарпаття щотижня приймає евакуаційні потяги з Донеччини. Цілі сім'ї через росіян змушені залишати свої домівки. Для того, щоб було нам тут приємно, і ми вже повісили собі такі от штори. Геннадій і Валентина з Харкова евакуювалися на Закарпатті разом зі старенькою мамою жінки. Її квартиру ворог вщент зруйнував. У мами квартири немає. Вона повністю згоріла. Буквально на прошлій неділі прилетіла ракета біля нашого дому, яка пошкодила. Були пошкодження серйозні. На Закарпатті у гірському селі Нересниця цю сім'ю спочатку прихистили у себе вдома місцеві. Тепер безкоштовно поселилися в окремий каркасний будинок. Дуже сподіваємося, що буде перемога і ми зможемо повернутися у рідне місто. Наш син зараз на фронті. Це єдиний син наш, він вже... Йому далі от на днях старшого лейтенанта. У сусідньому будиночку вже влаштувалася Ольга із чотирма дітьми. Їх виховує сама. Чоловік помер 3 роки тому, жінка з Херсона 3 місяці жила в окупації. Евакуюватися допомогли волонтери. Тяжело. Там стріляли, там руські в нас були. Чому не виїжджали? Не виїжджали, бо не було доступу потім. Ми там під ними жили 3 місяці. Потім був дозвіл, і ми волонтери прийшли, і ми втікали через посадку. Ольга знайшла роботу у сусідньому селі нянею, вихователькою у дитсадку. Діти ходять до місцевої школи. Каже, вдома під обстрілами залишилися знайомі і друзі. Багато ще залишилося. Половина повтікали, а половина залишилися, бо нема куди їм йти. Бабушки, дідушки, нема куди. Модульне містечко звели на території сільської лікарні. Поруч школа і дитсадок. Тут 10 окремих каркасних будинків. У сімох уже живе 25 людей, які виїхали з прифронтових та окупованих районів. Ще 3 будиночки порожні. Туди заселять нових врятованих з-під обстрілів людей. Закарпаття щотижня приймає евакуаційні потяги зі Сходу. Стандартних 30 квадратів метрів кожний. Він розрахований на 3-4 людини. Фокус робиться на сім'ях з дітьми малолітніми.
Проживають тут наразі з Харкова, з Херсона, з Запоріжжя, а також з Новинської області. Будували модульне містечко благодійники за гроші Міністерства закордонних справ Чехії, яке виділило 200 тисяч євро. Долучилася й місцева влада, облаштувала каналізацію, системи водо й електропостачання. У нас є тут своє співфінансування, звичайно, з обласного бюджету не так багато, 1,5 мільйона коштів виділено. Місцева рада також виділила так частину коштів. Благодійники передали ці модульні будинки на баланс громади як гуманітарну допомогу. Переселенці живуть тут безкоштовно, за комунальні послуги платить громада. Людям в новому житлі тепло, затишно і спокійно. Та попри все, вони мріють повернутися додому. Світлана Ковбиця, Вадим Шишканич, Факти, ICTV, Єдині новини. У Пінчук арт-центр відкрилася виставка номінантів 7-го конкурсу міжнародної премії Future Generation Art Prize. Представили роботи 21 художника і художниці з різних куточків світу. Їх обирали з понад 12 тисяч заявок, що надійшли з майже 200 країн світу. Відбіркова комісія тепер обговорить кожну і визначить переможця вже наприкінці жовтня. Future Generation Art Prize – це міжнародна премія у галузі сучасного мистецтва, заснована фондом Віктора Пінчука у 2009 році. Володар головної премії отримає 100 тисяч доларів. Буде і спеціальна нагорода – 20 тисяч доларів на розвиток мистецьких проєктів. Її можуть розділити між п'ятьма митцями усе на розсуд журі. Імена переможців оголосять 29 жовтня. Виставку номінантів Future Generation Art Prize в Пінчук Art Center довелося відкривати під звуки повітряної тривоги. Та учасники відреагували спокійно і, перечекавши небезпеку, продовжили розмову про мистецтво. Адже під час війни роль та місія мистецтва стає особливо чутливою і значущою. Для України це унікальне явище. Завдяки цьому ми отримуємо глибинний погляд на те, що рухає світом і мистецтвом. Жоден інший захід не дає такого погляду. Важливо, щоб художники та художниці ділилися своїм досвідом тут, бо це дозволяє нам відчути і зрозуміти їх, долучитися до цих історій і відчути себе частиною світу. Відбіркова комісія переглянула понад 12 тисяч заявок художників із майже 200 країн світу. Роботи, представлені на виставці, були об'єднані темою історичного минулого різних країн, сприйняття людського горя та способів його подолання, традиції переосмислення чи усвідомлення травматичного минулого у різних народів різні. Ось тут художник досліджує, як вимолюють прощення за самогубство через ритуал побиття мотузками. Багато митців звертаються до теми локальних міфологій і до того, як вони можуть стати шляхом для подолання травми. Чи це історична травма, чи це персональна травма. Кожен і кожен з них пропонують різні підходи і різні можливості для зцілення. Емоцію, яка вібрує в кожній мистецькій роботі, відвідувачі точно відчують всередині зали. Українська художниця Дана Кавеліна розмірковує щодо ситуації з мобілізацією в Україні та як природа реагує на війну. Номінанти намагалися передати почуття своїх народів у найскладніші моменти історії – примусового переселення чи окупації. Нехай це звучить трохи песимістично, та я вважаю, що розділені страждання допомагають відчути єднання. Ми відчуваємо співчуття, повагу і силу, і це справді допомагає нам знайти шлях і рухатися вперед у майбутнє. Художник з Литви Андріус Арутонян вперше в Києві. Його проект має дві частини. Перша – це фільм, відзнятий у горах Вірменії, в регіоні Джермук, який постраждав у війні з Азербайджаном. Там досі є сліди артилерійських обстрілів. Митець уявив, як міфологічні істоти прокинулися від звуків війни і почали розмовляти. Друга частина – інсталяція з предметів, що пов'язані з ворожінням. Відвідувачі зможуть почути справжні передбачення. Думаю, важливо відчувати, що Україна, чи Вірменія, чи інша країна, де відбувається війна, не ізольовані від світу, адже є ризик, що такі події повністю поглинуть думки суспільства. Тому саме мистецтво допомагає нам не втратити відчуття, що життя продовжується. Одну з робіт номінантів Тари Абдули з Іраку розмістили на вулиці перед Пінчук арт-центром. Майстриня зібрала з різних регіонів України металеві конструкції з помітними слідами обстрілів. Фоном постійно звучать голосіння курдських жінок. Так вони висловлюють горювання від втрати. Та це символ не лише горя, а й незламності. Адже під час окупації жінкам Курдистану забороняли такі голосіння. Особлива мелодія немов підкреслює хоробрість жінок і з цілющим ефектом дарує надію на відновлення миру.
Анна Боль, Віктор Зеленков, «Факти», ICTV, «Єдині новини».